Бойові побратими називають його Адік. Після Революції Гідності він пішов добровольцем на Схід. Завжди згадуються побратими, які загинули, які в ті чи інші, ти їх з нашого підрозділу, не з нашого, але я їх знав як на гражданки ще, ну, до тих всіх подій, кого не знав, кого вже так познайомився, там хто просто багато людей загинуло, добрих, гарних, таких хороших. Сергій каже, інколи самореалізація після повернення з війни стає проблемою. І річ не лише в реабілітації, а й навіть у звичайному пошуку роботи та себе. Сергій постійно доводить світові, що життя після війни існує. Щоб це якось на рівні держави якось сприялося, так, і тоді буде це більше. Але ніхто нікому цього не зобов'язаний. І навпаки мають показувати своїм прикладом, своїм вчинком ті люди, які всі, ну, які на дембелі, що ветеран – це є такий, така сама людина, як і всі. Його тату-салон діє вже майже півроку. Для того, щоб його відкрити, їздив на заробітки за кордон. Там і набував досвіду. Так я почав там робити за границею в салоні. Ну, це мені дало впевненість, що я зможу працювати, ну, типу, якби вже на таку велику публіку. Татуюванням, каже, зацікавився під час служби в армії. Там і сконструював свою першу тренувальну тату-машинку. Ми моторчик достали, прищепки, зажими. Тоді вже якраз гельові ручки появилися, ми то все повитягували, струну взяли, з гітари у нас була. Ескізи створює сам, малює з дитинства, хоча в художній школі не навчався. Хобі переросло у справу життя. Ти робиш те, що тобі подобається, ну, від того получаєш кайф, сам на себе працюєш. Вже не одне татуювання має і друг Сергія Максим, який теж воював на Сході добровольцем. З Сергієм легко знайти спільну мову, в принципі, всім, тому що дуже відкрита, добра людина. Майже всі татуювання, які в мене є, це ті татуювання, які мені зробив Сергій. Кожне татуювання для мене має свій певний підтекст. Вишиванка має бути в душі і на тілі, але не факт, що саме в сорочці. Певні емоції вирішила закарбувати і Мар'яна, яка тепер носитиме на руці слово, що у перекладі з англійської означає «терпіння». Довго наважувалася. Це моє перше тату. Ну, я загалом дуже задоволена результатом. Тату – не просто малюнок на тілі. Для Сергія вони пов'язані з багатьма спогадами. Це відображається певна подія в твоєму житті в малюнку. Усі найважливіші його події втілені у тату, а ще у кожній речі в його салоні. Ось, до прикладу, столик, який Сергій зробив сам. Під склом тут набої, а ще така дорога йому земля із Донбасу – українська земля.